Тобто мова йде про те, що ми зараз через ті ресурси, які ми заклали, через цю постанову, взаємодію з місцевим органом влади, бо треба приміщення, ми до кінця року створимо відповідну кількість такого обладнання в країні, навчимо персонал, і вони просто реально будуть рятувати життя українських громадян. 3000 людей, які будуть жити. 3000 щасливих сімей, які не втратять своїх рідних і близьких. Це просто настільки важливо, що треба просто підсилювати цю роботу і максимально розширювати ці можливості, щоб ми вийшли на 16 тисяч і відповідні стенти через міжнародні організації закупили по нормальним цінам, а не по цінам, які на 30, 40, 50% можуть бути дорожчі, на превеликий жаль. Тому є пропозиція ухвалити дане рішення.